Ріс до такого звання від помічника пастуха у маєтку графа Потоцького. Ромашки з Ялти. Та не з тієї, що ви подумали, а з берега річки Ялта, що на Вінниччині. Їдучи покрученим берегом цієї річечки, ми завітали до гостинного села. Кажуть, в далекому минулому вся ця територія була вкрита хащами, непрохідними лісами, де навіть бродили мамонти. Два рази на рік місцева річка заливала все водою, а висихаючи, земля покривалася наносним щитом. На такому суходолі залишалися лише сліди спочатку від великих тварин, а вже згодом почала ступати і людина. Тож спочатку назва місцевості була «М'які ходи», а перші поселенці, осівши тут назавжди, назвали утворене село М'якохід. У долині найпростішим заняттям стало землеробство. Та й зараз праця на землі – першооснова сільського життя. Оскільки М'якохід розкинувся по обидва боки річки Удич, то місцеві неабияк полюбили рибальство. А сама річка дала прихисток іншим мешканцям. У її мальовничих заплавах гуртуються лебедині сім'ї. Окрім краси, водойма донедавна давала потужність водяному млину. Побудовано його ще у 18 столітті, а німецьке і швейцарське обладнання, закладене при будівництві, слугувало до останнього дня функціонування млина. Протяжність річки уздовж села – 45 кілометрів. Через неї збудовано два мости і дві дамби. Вистачало енергії Удича і для гідроелектростанції, яка теж існувала у М'якоході. А нині розроблено новий проєкт, і ГЕС починають відновлювати. Усім селом, можна сказати по цеглинці, упродовж 8 років селяни власним коштом будували церкву Дмитра Солунського. Мурованої дзвіниці поки що тут немає, але кмітливі селяни знайшли вихід. Є у М'якоході ще одна церква, якою особливо опікуються мешканці. Церква Івана Богослова, збудована без жодного цвяха наприкінці 17 століття. Тут особлива аура і православний дух, тому храм так цінують селяни. На подвір'ї святині є також і поклонні хрести, кожен з них встановлено на честь священників, які мали тут прихід. Ходив до цієї церкви і закінчив з похвальною грамотою церковно-приходську школу і відомий уродженець села, успішний вчений, академік медичних наук Левко Іванович Медвідь. У час, коли стоїш перед вибором, завжди хочеться запитатися про пораду. Спочатку просимо у батьків, потім у подружки, а згодом у пісні. У нас два в одному. Подружки співають пісню. Yeah.
Шановна пані Оксано, дозвольте від мене кохійських людей, які вас, вашу передачу дуже люблять і шанують, вручити хліб і наш каравай. Хліб спекла наша учасниця художньої самодіяльності, а каравай – наша бувша учасниця художньої самодіяльності, культпрацівник Куницька Вера Дементівна. Вера Дементівна, вам большое спасибо. Також хочемо вручити вам рушник український, чисто український, який вишила наша теж учасниця художньої самодіяльності за бібліотекою Федорішина Марія Зіновіна. А Святого Миколая, оскільки мене теж звати Микола, дарує моя дочка, яка живе в Вінниці. А також ще дуже хочу щиро від душі, від нас всіх, всі ці дари природи, які в м'якоході, звісно, це ще не всі, якщо ви приїдете до нас, там ще є більше, теж вручити вам і побажати вам тільки міцного здоров'я, щастя, любові і миру. Людина, яка допомогла нам приїхати, це наш голова. І голова сказав так, якщо би стояти радочком біля пані Оксани, від мене, будь ласка, поцілуй в щочку. Давайте, цілуйте. Три рази. Дякую, пане Миколо, дякуємо вам за каравай, за хлібину, прийму, звичайно, що образ, дякую. А вашу пісню буде переспівувати молодий гурт «Сонця коло». Сумно мені, сумно, як вечір так рано, колом мого серця веселості. Дякуємо вам за сучасну версію української пісні. От пісня взагалі така не дуже весела, хоча називається «Веселість», так? А от де ти черпаєш позитиву? От з чого черпаєш позитив у житті? Ну, очевидно, з самого життя, тому що ну, все, що оточує нас, попри ті події, які відбуваються в нашій країні, звісно, цей легкий сум, він завжди присутній, але попри те, ну, позитив в усьому, в ранковій, в спілкуваннях з оточуючими, з близькими, з рідними людьми. Дякую. Ну і ще, звичайно ж, от мене цікаво, чи є взагалі у вас в репертуарі народні пісні? У нас немає, це перша композиція, тому нам було дуже приємно спробувати себе в цій такій ролі і спробувати пропустити цей фольклорний текст,
спробувати знайти в ньому щось своє і не просто посумувати, а не просто загубити цю веселість, а в результаті її і знайти. Дуже дякуємо вам ще раз. Сподіваємося, що ми не раз побачимо гурт «Сонце коло» у «Фольк Мюзик». Рясний дощ, який зустрів нас у цьому місці, не завадив нам познайомитися з славною козацькою історією, з чудовим майстром, а також віднайти мистецьку перлинку цього міста. Колись уздовж річки Соб ще з давніх часів проходив відомий торговий шлях. Як правило, на цьому місці чумаки вигукували «Соб на линці!» Звертали, ловили линів і залишалися тут на нічліг. Відтак за населеним пунктом закріпилася назва Линці, а вже згодом місто розрослося Виллінці. Історія цього краю тісно пов'язана з іменем талановитого козака Івана Богуна. За організаторські здібності та військову мужність його було призначено кальницьким полковником, тож не раз Богун захищав Іллінеччину від військ Речі Посполитої. Численні перемоги створили йому ім'я непереможного полководця. Дух свободи залишався в Іллінцях завжди. У воєнні роки, коли вороги руйнували все, що було створено тяжкою працею, на захист рідної землі вийшли нескорені патріоти. А ось одна з діючих землянок в Шебелянському лісі. Саме в таких жили партизани під час Великої вітчизняної війни. В районі формувалися партизанські загони, які завдавали окупантам ударів і великої шкоди, виводячи з ладу бойову техніку. До речі, саме друга партизанська бригада прорвала оточення і звільнила Іллінці від окупантів. Ці молоді герої ціною власного життя рятували земляків. Глибоку рану на серці, гіркий досвід і урок на все життя залишили воєнні роки і для самобутнього майстра народної пісні Віталія Іжевського. У 41-му році юнак одягнув кітель з лейтенантськими погонами. Але зовсім скоро його вільно володіючого польською мовою і політично зрілого відправили до союзника у тій війні – війська польського. Там, пройшовши не один бій, він отримав звання полковника, а головне – знайшов особисте щастя. Однак тривало воно недовго, адже вождь народів одруження з іноземцями розцінював як зраду батьківщині. І таке кохання каралося соловками. Табори сталінського режиму залишили борозну в душі. Але не зломили. Віталія Іовича рятувала пісня. Після амністії його запрошують до Іллінецького районного будинку культури. І на малій батьківщині маестро будує життя по-новому. Діти згадують батька з особливою шаною, бо це їхній захисник, наставник, натхненник. Він був батько для нас, він був і часом суворий, він був часом добрий, по-всякому було. Але зараз ти починаєш розуміти, що це був справжній вчитель життя. Батько намагався прищепити дітям змалку любов до народного, таку ж, як мав і сам. Ми в будинку культури якби проходили всі гуртки, які там були. І танцювальні, і вокально-інструментальний ансамбль, і хоровий спів, і в духовому оркестрі грали. Пам'ять надовго зберігає кожну емоцію, кожен погляд, кожен порух руки. Співаючи, брати уявляють перед собою батька, який диригує. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки схилилися до кубки, ой, на горі два дубки схилилися до кубки. Від душі співати Віталій Іович навчив не лише власних дітей, а й своїх учнів. Молодечий запал, енергія та інтелігентність допомогли створити народний хор «Вінок Поділля» із окремим обличчям, почерком, репертуаром. Нам пощастило застати колишніх учнів маестро за репетицією. Фундаментальні
фундатора і першого керівника в цих стінах не забувають ніколи. Він поклав гарну основу, гарний фундамент зробив. Цей хор знаний був на весь Радянський Союз колишній. От, але ну, традиції тримаємо, звичайно, тому що в нашому хорі була, хоч і є народна манера співу, але от трошечки така академізм був в хорі присутній, і так ми його тримаємо, стараємось по цей день, по сьогоднішній день. Творчі зустрічі митців, виступи на всесоюзних фестивалях, емоційний запал, композиторська майстерність етнографа та фольклориста Віталія Іжевського – все це надавало нових злетів вінку Поділля. Соліст хору Микола Федорович з вдячністю згадує свого наставника. Віталій Іванович Іжевський – це